Міністерства охорони здоров'я і беремо всю цю роботу. З департаментом охорони здоров'я відпрацюємо, з департаментом освіти науки це питання, і за місяць надамо свої пропозиції щодо тих пропозицій, які у нас є на території. А загалом у нас дійсно ситуація, це чутливе питання, до нас дуже багато зверталось протягом місяця щодо заробітних плат медичного персоналу в закладах освіти. І ми стоїмо в авангарді змін країни, ви знаєте, що ми в Полтавській області активно беремо участь в реформах, які впроваджуються в країні, тобто ми будемо брати таку, скажімо, дуже потужну участь в цьому процесі, і я думаю, що результат у нас буде вже там протягом цього місяця наданий міністерству.